Я мав отримати пенсію 21 числа, а сьогодні вже 25, пенсії немає. І немає ніяких пояснень для того. А до 25 мені треба все порозчитуватися за квартиру. Після 25 йдуть проценти. І що мені робити? От як жити? За що? Коли, наприклад, прийшло 20 мільйонів або 21 мільйон, то зрозуміло, вже певна групка пенсіонерів в цей день пенсію свою не отримала. І от, починаючи з минулого тижня, певні зміщення у звичному для одержувача пенсій дні отримання пенсії почали збиватися. Сьогодні ми вже пошту закрили, у нас залишилося ще небагато, у нас залишилося 71 мільйон гривень не дофінансованої пенсії, але це 22, 23, 24, 25 число через тим одержувачам пенсій, які отримують пенсію через банківські установи. І якщо завтра нам цю суму дадуть, то в принципі завтра зразу ж всі ці 4 дні закриються.